Самоврядування міста Загонь організовує спільний літній табір для українських дітей-переселенців, які тимчасово перебувають на Закарпатті, та дітей з Угорщини. Загалом у програмі бере участь 120 дітей по 60 з кожної сторони. Перша група вже вирушила із Закарпаття. Мета – щоб молодь якомога краще познайомилася. Табір організований у 3 однотижневі зміни за участю по 20 українських та 20 угорських дітей в кожній. Серед програм велику увагу приділяють і активному відпочинку – плаванню, велотурам та пішим прогулянкам, а також знайомству з культурною спадщиною Східної Угорщини. Хочемо полегшити інтеграцію дітей, щоб українські та угорські діти якомога краще познайомилися, більше вникали у повсякденне життя одне одного і в подальшому легше долали наслідки такого роду проблем, як тепер ця війна. Ми підготували різноманітні програми. Будуть локальні заняття та багато екскурсій, відвідування басейну, зоопарку, парку пригод. Плануємо організувати насичений тиждень та незабутні пригоди для дітей, які вже місяцями вимушені жити далеко від своїх домівок. Також познайомимо дітей з культурною спадщиною нашого регіону та культурними цінностями обох країн. Для полегшення комунікації усі залучені педагоги володіють українською. Цього разу відпочивають діти, які тимчасово перебувають в Ужгороді, його околицях та на території Берегівського району. Я, виходить, в Ужгороді опинилась під час війни, ми приїхали з доньком її своєю, і, в принципі, ми тут живемо вже майже 3 місяці, якраз весь час, як все почалось. Зараз ми, виходить, завдяки чудовій організації «Сила Ужгорода», нам сказали, організації з боку Венгрії, Угорщини, ми, виходить, Мілінда нам дуже класно зробила подарунок, Захоня, мер Захоня нам зробив подарунок, і діти їдуть до табору дитячого. Всі діти тимчасово переселенці, виходить, трошки зробити їм класний відпочинок і трошки відволіктися від всіх подій, які зараз відбуваються в нашій країні. До організації відпочинку та трансферу для відпочиваючих також долучилося Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА. У першу чергу їдуть на відпочинок діти, які вже тривалий час перебувають на Закарпатті. Ми хочемо відволікти їхню увагу від домашніх думок. Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА від початку війни бере активну участь у наданні гуманітарної допомоги Україні. А також намагається створити усі умови для налагодження стосунків між угорськими та українськими, в тому числі закарпатськими населеними пунктами, для надання різного виду гуманітарної допомоги. Маємо досвід та добре знайомі з місцевістю, тому зможемо допомогти в організації відпочинку українських дітей в Угорщині. Тижневий відпочинок, організований за підтримки ЮНІСЕФ, є безкоштовним.